Розглядається питання про підтримку звернення Тернопільської міської ради. Доповідає Тарас Левчук, депутат міської ради. Тарас Миколаївич, будь ласка. Шановні депутати, 2010 роком рішенням окружного суду Донецької області було відмінено статус Героя України насправді великій людині Степану Бандері. Це є людина, яка справді внесла великий вклад у рішення, у боротьбу України, отримання її незалежності і створення її як держави. Це рішення позбавило України одного з провідників Української національної повстанської армії. І я вас прошу підтримати звернення Тернопільської міської ради, яке було 18 грудня, саме по повторному присвоєнню статусу Героя України Степана Бандери. Дякую. Дякую, Тарас Миколаївич. Колеги депутати, чи є запитання до доповідача? Немає участі в обговоренні. Хто бажає взяти участь? Немає, всі розуміють. Всі одноголосно підтримують, я так розумію. Ставиться на голосування проєкт рішення про підтримку звернення Тернопільської міської ради. Хто за, прошу проголосувати. За 30 рішення прийнято одноголосно. Дякую.